Олексійовичем, ось ми наближаємося до такої важливої для України дати, як 10-та річниця Незалежності. От ваш погляд на ці історичні події. Дійсно, це велика подія. 10 років нашої незалежності. Як приємно нашому народу цей історичний період стабілізуватися. І головне, щоб ми могли за цей період ще більше досягти в нашій економіці, в нашому духовному особливому житті. Я би хотів сказати, що цей період не так легкий був для нашого народу. Та й взагалі кожна держава проходить через свої переходові періоди. І люба європейська держава. Тому так і Україна прийшла, до речі, після такої тоталітарної системи, яка була. Все-таки зараз, цей період, ми бачимо, що незважаючи на ті всі труднощі, і економічні, і політичні, до певних, особливо і духовні, все-таки ми змогли відстояти те, що є найголовніше для нашого життя. По-перше, розкуті з тих кайданів, яких ми мали на своїх спині. Ми розкулися, як не тільки в містах, в селах. Все це говорить, ще дуже трудно, що з нашою, як кажуть, виробничою сферою. Питання про те, щоб запрацювали заводи, а це дуже важливо. Стабілізувалася і взагалі більш стабільна була валюта. От бачимо, читаємо, слухаємо зараз ті події, і нам прикро про те, що ми так ось відстаємо в цьому далі. Але мені здається, що це таке тимчасове явище. Ми вийшли в 21 століття з такими досить гарними показниками. І все-таки відчувається, що те добре зерно засіяне в економіці, в політиці, дасть свої прекрасні плоди. А плоди потрібні, тому що Україна йде своїми першими шляхами. Десятиріччя не таке маленьке, це десятирічний хлопчик, але він вже росте, сприймає той світ той. Так само і Україна, вона йде своїми прекрасними шляхами. Володимире Васильовичу, ви берете активну участь у громадському, політичному, історичному житті країни. Ви є почесним громадянином трьох міст і двох сіл. Ви відкрили свою історичну школу, ви відкрили музей, ви видаєте безліч книг. Отримали багато орденів за цей час. От розкажіть, будь ласка, детальніше про свою діяльність. Дійсно, за цей період 10 років з утворення незалежної української держави мені, синові колишнього села Печеніжина, вдалося багато зробити. Що значить бути розкутий? І я нині, як професіональний історик, зумів цей період зробити деякі свої кроки завдяки своєму колективу, з яким я працюю. Я працюю на історичному факультеті. Історичний факультет, там створена своя аспірантура. Ми проводимо великий навчальний процес, крім навчального процесу, і наукову роботу. А я взагалі працював в академії 25 років у Львові, в Інституті суспільних наук Академії наук. А коли повернувся сюди, прийшов, звичайно, на викладацьку роботу. Но моя наука була основною в моєму житті. І дійсно ви запитали мене так резонно. І я за цей час надрукував чимало літератури. Особливо зараз почав писати історію міст і сіл. Наш народ і наші Прикарпатті, простий наш народ не знає своєї історії. А історію повинні знати. Історія – це, як кажуть, те, на що ми виховуємося, на ту національну ідею. А я постійки володію іноземними мовами, відчитую документи. Я надрукував за цей період понад 600 нових праць. Зокрема, в мене було 25 монографій, 60 окремих видань і сотні статей. Моя праця в тому заключається, що я не тільки сам працюю, працюю для того, щоб могли ми читати і всі могли читати. Я особливо спеціалізуюся по історії України і історії Прикарпаття. Але для того, щоб гідно продовжити цю справу, я виховую цілу школу. Мені вдалося створити школу прикарпатську історичну, де вже в мене понад 12 чоловік захистило кандидатські дисертації. І працюю тут і в інших вузах. Ну, крім цього, кафедру, яку я вже працюю 10 років, дуже багато зробила для того, щоб можна було дати, як кажуть, метрику історії нашому місту. Я написав першу історію, таку велику монографію про наше місто Івано-Франківськ. І особливо я вирішив вже друкувати не лише окремі монографії, а такі
більш томів, багатотомні видання. Видав 6 томів з 10 запланованих томів історії Прикарпаття. І, зокрема, мені зараз пішов на зустріч наш губернатор і пообіцяв про те, щоб я перевидав ці книги з історії Прикарпаття, ілюстрована історія Прикарпаття. Ну і що я хочу сказати, ця школа, яка в мене працює історично, вона дуже багато робить зараз. Мої вже студенти, які були колись, тепер вже стали бакалаврами, а після бакалаврів вони стали аспіранти, магістерські роботи захистили, а зараз кандидатські, вже нас навіть і доктори науки. Ну, а ще я хотів би сказати, що тепер сталося такі зараз події, що у нас, на Прикарпаттю дуже велика група є вчених, які пишуть історії, але вони не фахово пишуть, тому що не мають тої підготовки наукової, методичної. І ми стараємося їм надати ту велику допомогу в цьому відношенні. Пишуть дуже багато історій міст і сіл. І я почав писати ті історії міст і сіл, але професіонально. Тому що треба всі періоди закономірність історичного процесу викладати в історії цього краю. Звичайно, багато і приємно, що якраз в підсумку мого десятиріччя я створив за 10 років наша кафедра, це була, до речі, перша кафедра історії України серед 5 інститутів, створила музей своєї кафедри. Ми за 10 років маємо стенди, вітрини, звичайно, які розкривають нашу велику навчальну роботу, наукову роботу, і це приємно, що Україна незалежна, має можливість тими новими кадрами збагачувати себе і в 21 столітті. Я дуже би хотів, щоб мої учні продовжили цю мою справу. Кожен старається, звичайно, побільше грошей заробляти. У мене не гроші основна, у мене основне те, щоб я надрукував книгу і дав ту споживу у національну. А в чому це є і національна ідея? Володимире Васильовичу, ви є засновником і директором дуже відомого на Прикарпатті музею Олекси Довбуша. От розкажіть, будь ласка, про цю сторінку своєї діяльності. Ви знаєте, я навчився в наших великих істориків. Я вчився в наших великих діячів культури. Іван Гончар знаменитий в Києві, який створив прекрасний музей, який сьогодні діє. Яворницький знаменитий історик створив у Дніпропетровську колись прекрасний музей. І в мене так склалося, що мій вчитель, академік Кріп'якевич, в якій школі я фактично вийшов з його школи, хоч нелегко, в тих тяжких роках, і він мені казав, що не тільки захоплюйте документальними матеріалами, описами, вивчати правильно, вивчайте все і в історію, міф по народ мало що знає і так далі. Але по можливості збирайте різні експонати, може колись створити якийсь музей. Але я, знаєте, народився на батьківщині Довбуша. Це вже саме мені, як кажуть, доля судилася про Довбуша. Я зібрав понад 1000 експонатів різних. І на основі тих експонатів, які я збирав, я творив виставки. Такі виставки були до річниць, уродини, смерті, загибелі Довбуша у Львові я робив. До 220-річчя загибелі, потім 225-річчя загибелі. І старався нагромаджувати. І помаленьку моя хата перетворилася в Довбуш'яну. Про нього писали за кордоном, широко про себе повідомляли газети американські, канадські, українці, які писали там в своїх журналах тодішніх і так далі. А пізніше, в 1955 році, бо мій період моєї науково-педагогічної діяльності діляться на два періоди – львівський, і прикарпатський. Бо я приїхав до Івано-Франківська в 1975 році, і за цих 25-26 років я зібрав ті матеріали, тут трохи робив я ті, теж робив ті виставки. Ну і нарешті ідея створити музей. І чому я творив музей Івано-Франківську? Тому що звідси можна ознайомитися з Довбушем, їхати по ті легенди і збирати в Карпатах, по тих місцях. Я за цей час поставив пам'ятник Олексію Довбушу в Печеніжню, 1871 рік. Ох, нелегко було тоді ставити цей пам'ятник. Ту хату, де він народився, в тій комірчині, я йому теж поставив беріз. На тому місці, де він загибів, був я теж там зробив. До речі, я їхав з Людкевичем, до старішим, значить, нашим композитором, який показав те місце, де з нами був значить, цей Довбуш поранений, після чого він так і загинув. А потім я поставив питання перед нашими керівниками, нашими
чиновниками великими, вищих ешелонів, про те, щоб створити музей. І дякую міській мерії, що нам там на зустріч дали ці дві кімнати. І зараз ми створили ці дві кімнати. Ми ці дві кімнати створили, і тут вже проводимо, в нас є дуже багато за кордону, прекрасні відзиви, видатні люди. І на цьому виховуємо, особливо діти, школи приїжджають до нас, з Києва приїхали нас, на тих національних героях, ми виховуємо наше покоління. Бо ці музеї занепадають і в Чигирині, і в Хмельницького, і Кермелюка, в Кам'янці-Подільському. Ну, наш музей професіональний. Ну, а тепер я навіть ще мрію створити музей історії міста. Мені обіцяють дати кімнату. Я хочу зробити таку кімнату з діарамою, і хочу зробити це так, фахово. У мене зібрались матеріали. Ми зараз даємо спеціальну книгу про Івано-Франківську. Івано-Франківськ, пам'ятника історії та культури. Як я хочете ще багато працювати і передати, і побільше вивчити, щоб мої учні могли продовжити ту велику справу. Бо ця справа наша залежить, що скажуть наші нащадки, що ми прийшли до незалежності, а що ми передали? Що нам передали ті герої, вони лягли в землю, упа, наприклад. Вони залягли в землю. Ну, а ми їх повинні продовжувати, вивчати їх історію, включати, а наших, як кажуть, молодь, як кажуть, формувати, щоб вона була гідною зміною. Але я б ще хочеться, щоб хоч вони полюбили ту історію, полюбили ту національну ідею і раді неї жили. Якщо зміють вони ту національну ідею проявити у своїй великій діяльності, повірте, 21 століття стабілізує українську державу, вона стане передовою європейською державою.